Без маски вхід заборонено. Від сьогодні у Львові в магазини, на ринки і в транспорт можна заходити лише в масках. Таке нове правило ухвалила комісія з питань ТЕБ і надзвичайних ситуацій. Тільки от є одна проблема – придбати маски в аптеках завдання не з легких. Більшість аптечних мереж кажуть, що от таких елементарних засобів захисту у них немає, а коли надійдуть – невідомо. А є у вас маски? Масок немає, то що не виробляє? Немає і ми не знаємо, чи буде. А є масочка у вас? Немає. А коли будуть? Не знаємо, вчора були, продали. А є у вас маски? По чому? 15 гривень. На вулиці не треба маски. А коли для магазину чи аптеку, то в мене є маска чи приміщення? Маска є, коли я заходжу в магазин на роботі. Для чого? Хворі мають носити маски. А маски потрібно носити хворим саме людям. Здоровим людям немає сенсу, тому що. Якщо я заходжу десь в якесь приміщення, там я вдягаю маску, а на вулиці навіщо? І якщо такої нині дорогоцінної маски у вас немає, ми нагадаємо, що звичайні маски одноразові, їх рекомендують змінювати що 4 години, у мері пропонують пошити її самостійно чи замовити багаторазову маску у інтернеті. Ще один варіант, каже керівниця міського штабу, із протидії поширенню коронавірусу – просто прикрити обличчя шаликом.